Параграф 48. Утворення Римської імперії Октавіан Август. Після смерті Юлія Цезаря в Римі тривали війни за розширення римських володінь та боротьба за владу. У 27-му році до нашої ери родич Цезаря Октавіан установив одноосібне правління у володіннях Риму. Період республіканського правління в державі завершився. Римський сенат, слухняно приймаючи пропозиції Октавіана, присвоїв йому ім'я Август, священний звеличений божеством. В історії Риму розпочався період імперії. Октавіана, який став першим римським імператором, називали Цезарем Августом, сином Божественного. Як імператор Октавіан Август зосередив у своїх руках повноваження всіх органів колишньої Римської Республіки. Така форма правління, коли зберігалися республіканські установи, але влада належала одній людині, дістала назву принципата. У перекладі з латинської керівна роль імператорська влада. Маючи повну монархічну владу, Август увесь час наголошував, що він тільки перший серед рівних, тому він не дозволяв споруджувати храми і виготовляти статую на свою честь. Зовні Август тримався скромно. Одяг носив тільки домашнього виготовлення, витканий дружиною і дочкою. Усе життя імператор боявся змов. На засідання сенату він з'являвся в панцирі та з мечем під одягом. Сенатори підходили до нього по одному, кожного обшукували. Октавіана охороняла особиста гвардія преторіанці. За часів Августа у всій імперії розгорнулося грандіозне будівництво. Місто прикрасили багатьма чудовими спорудами, створили нову площу форум Августа. Римський історик Светоній писав, що Август отримав Рим цегельним, а залишив його мармуровим. Нова система державного управління – зовнішня політика. За правління Августа продовжували існувати тогочасні римські державні установи. Авторитет сенату був відновлений. Август вивів із сенату тих, хто за своїм походженням не міг належати до вищого стану. Скоротив кількість сенаторів до 600 осіб. Сенат слухняно приймав пропозиції августа. Із сенаторів почали обирати префекта міста, який відповідав за охорону порядку в Римі. Август надавав сенаторам право займати почесні місця в театрі і цирку, одержувати вищі командні посади в армії. Продовжували скликати народні збори, на яких ухвалювали закони за пропозицією імператора або інших магістратів. Але вибори не були вільними. Голосували за тих, на кого вказував Август. Великого значення набули прокуратори, яким доручали збирати податки і управляти невеликими провінціями. Опорою влади августа були вершники, привілейована верства з верхівки плепсу, ті, хто служив в кіноті. З них призначали командирів, преторіанців і прокураторів. Імператор рідко очолював воєнні погоди, доручаючи вести їх своїм талановитим і відданим помічникам. Август вважав, що Римській імперії треба піклуватися не так про здобуття нових, як про охорону вже наявних земель. Із цих міркувань Август не поспішав з новими завоюваннями. Завоювання з землю були перетворені на римські провинції. Для зміцнення влади Риму в провінціях Август наділяв землею солдатів-ветеранів, тут будували міста і фортеці, активно вели торгівлю. Місцеве населення опанувало латинську мову римську культуру, але жителів провінції, незважаючи на ліквідацію деяких податків і прагнення імператора обмежити сваволю намісників, продовжували вважати людьми другого сорту. У 14-му році нашої ери Август помер. Сенат вирішив вважати його одним з богів. З надзвичайними почастями імператора поховали в Мавзолеї. А місяць його смерті було названо на його честь.